Добрий день, це канал «Я і мої кози». Звати мене Люба, ми з вами на кухні. Всім миру, добра і скорішої перемоги. Так, 6 яєць. 6 жовтків тут, 6 білків тут. Став. Збиваємо білки до такої трошки пінистої маси і будемо додавати сюди цукор. Жовтки ми дамо трошки цукру, ну а сюди нам треба склянку цукру. Ось. Ось так. Будемо додавати в пару етапів цукор. Я знаю, скільки в мене склянка по слоїкові. Збитися до гарних густих білих пітів. Все. Коцюй. Зіб'ю, покажу. Так. Білки збила. Будемо бити жовтки. Також до побіління майже. А можна й до побіління, як там хто зіб'є. Так, до білків викидаємо жовтки. І робимо смакоту. Ну, а хто ще не підписався на мій другий канал «Я і мамині тваринки», не забувайте заходити, підписуватися. Це мій другий канал, там йде відео про кози, про город і про все остальне. Так що, про котів, про собаків, про кури, про свині, про все. Вимішуємо. Файненько. Сипемо сюди муки гарненько, но щоб тісто не було густе. Десь так приблизно у склянку. Додаємо сюди соду, я забула взяти. Іванку, дай ще порошок до печива. Там на... Дивись, Іван. І ще чуть-чуть даємо порошку до печива. Небагато. Вимішуємо. І тоді будемо щось далі робити. Ну, гарно треба вимішати. Щоб не було грудочками муки, чи комочками, хто там як знає. Ось, вроді вимішали. Ми тісто відставляємо. А де ж то мій чорний ніж? Зараз. Сипемо пів склянки цукру.
її десь так зо 3-4 ложки добрих какао. Зараз подивлюся, чи то ще, чи хватить, зараз розмішаємо. Дві ложки молока вимішуємо, подивимося, чи хватить. Воно має бути мокре, не сухе, но не рідке. Ось так. З такої начинки я роблю пироги печу. Можу пончики з тією начинкою робити, ну, хто як хоче. А можна з якоюсь другою, хто як. Ну, я роблю, щоб було смачно. Так, начинка у нас готова. Ось така, щоб какао не було сухе, а вологе. Ось так, відставляємо. Так, беремо нашу форму, помащена олієм. Беремо половину тіста. Так, ставимо так коло себе. Переносимо, поки ми знімемо. Нам до міксера не треба. Так, беремо миску до себе. Це жовтків миска. Ой-ой-ой. Що, мене чайної ложки нема? Є! Чайна ложка. Беремо яблуко. Зрізаємо верхушку. Хочете яблуко обираєте, хочете не обираєте. Я обираю. В мене яблука солодкі і дуже солодкі. Кислих не хочу. Маю кисленькі, але кисленьких не хочу. Робите ось такі дирочки в яблуках, такі капішончики. І ставимо ось сюди. Ось так. Зараз роблю всі, покажу далі. Серединку вибирається чайною ложкою. Воно дуже гарно вибирається, якщо яблука не сильно тверді. У мене яблука середні. Ось така у нас вийшла красота. Поки я всі до теребила, ті вже поріжили, ну нічого страшного. Беремо це какао і напихаємо наші яблука. Начинку можете робити любу в яблуках. Хочете мак, хочете вареню. Це вже на ваше бачення, на ваш смак. Хочете більше яблук ставити, хочете менше. Туди, то не страшно. Я вроді показувала вже, але чи я показувала, чи ні, вже стільки тих рецептів робила, що я вже і не помню, чи є той рецепт. Ну, думаю, буду. По-моєму, що нема.
Ну, не буду брехати. Добре, зараз передзвоню. Хвилинку, зачекайте. О, ось така. У нас смакота буде. Ну, а те, щоб тут трошки вийшло посередині, ось так ми зробимо. О, ось так. Так, тепер беремо наше тісто, остальне, і покриваємо наші смаколики. Ось так. Бажано, щоб яблучка були в тісті. Зараз по всьому поростікається, яблука получиться всередині. Бисквіт почне підростати, і наші яблучка будуть всередині. Но оці вулканчики того какао будуть догори вилізати. Зазвичай. А можуть і не вилізати. Треба було брати на 7 яєць або на меншу форму. Ну нічого, мені хватить. Тепер ставлю в духовку при температурі 180 градусів. Ні, всі закриті. А ні, є чуть не закрите. О, при температурі 180 градусів на півгодини в духовку. Ну, а зараз вам покажу. Ось така смакота в мене вийшла. Дуже гарно. Вулканчики догори не вилізли. Не знаю, чи тісто забагато наверх положила. Ну, нічого. І так смачно буде. Я думаю, зате все шоколад всередині остався. Зараз я дістану. Ну, ти дивися, не хоче з тієї сторони відстати. О, ось так. Який високий получився. Бачите? Прекрасний. Какао видно. Так. Будемо різати. А то яблуко. Чи то яблуко? Угу. То, мабуть, отако треба різати. Ось так. І ось так. Ти, що я зробила? Своє яблучко оставила зі шоколадою. Яка ж то смакота. Як вам показати? Бачите? Шоколад витікає з яблук. Видно добре? Ось так. Бисквіт вийшов. Бачите, який? Безподобний. Ой-яй-яй-яй. Ось. Як показати? О! Бачите, яка смакота? Ох, думаю, смачно. Така смакота може тільки приснитися.
інакше ж вам його показати. Розковирала. О! Яблучко в шоколаді. Смакота не перевершена. А ще отако зробити. Так що готуйте яблука шоколадні в бисквіті. І знову напише одна пані, яблука з молоком їсть. Сало з яблуками. А мені смачно. А як селедця їдять з перекладом солодким. Кому як смакує. Так що таке то діло. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба, хорошого настрою і скорішої нам перемоги. Дай Бог всім здоров'я. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Не забудьте підписатися, поширити мої відео, якщо у вас є така можливість. І будемо з вами далі спілкуватись. А в мене ще багато є рецептів різних. Дівчатам всім дякую, хто складає рецепти. Всім велике-велике дякую. Я попробую всіх з часом. Ось, щось своє, щось дівчат. І будемо смакувати, будемо готувати. Треба ж на зиму поправитися, щоб холодно не було. Так що всім до зустрічі. Па-па-па-па.